За період святкових та вихідних днів з 7 січня по 10 січня на території міста резонансних подій не зареєстровано. Було 127 повідомлень про злочини, в тому числі два пограбування, одне з яких розкрите, та одне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. 17 крадіжок, 32 ДТП, з яких 3 особи постраждали. Так можна виділити 7 січня 15:50 на Приморському бульварі ходив невідомий чоловік, кидався каміннями по відпочиваючих. Силами КАУ муніципальна варта цю людину було затримано та передано до поліції. Поліції були складені 2 адміністративні протоколи. По ДТП 8 січня в 2:37 невідомий на автомобілі не впорався з керуванням, розбив квіткову клумбу, яка стояла вдовж вулиці Ланжеронської, та втік з місця ДТП. Силами КАУ служба 077 по камерам відеоспостереження з'ясовано маршрут руху автомобілю, на якому пересувався порушник. Інформацію передано до поліції. Також 8 січня на проспекті Шевченка сталося ДТП за участю автомобіля Dodge та Toyota. Після зіткнення автомобіль Dodge виїхав з зупинку громадського транспорту та пошкоджив її, після чого зачепив ще кілька автомобілів та зник з місця події. Поліція розшукала автомобіль у кількох кварталах від місця ДТП. Наразі встановлюється особа водія. Постраждалих нема. 9 січня у 4:22 автомобіль Lexus не впорався з керуванням, скоїв наїзд на металеву огорожу, яка обмежує в'їзд на площу Думську. На порушника складено 2 протоколи, один з яких за управління в нетверезому стані. Також 10 січня о 12:00 на площі Думської відбулася масова акція протесту проти підвищення тарифів на газ. У заході брало участь 40 осіб. Порушень громадського порядку не виявлено.